Україну нашу. За усю Україну і за спалені хати, за згублений край. Раз, два. Звук є, народ? Ще тренуються просто. Що, я бачу. Слухай, там всі на кабмін пошарували. Зараз, чекайте, подивимося. Ну вони ще нікуди не пішли, вони там збираються. Зараз. Чекайте. Каву! Каву будеш? Так. Я тримай, де ти взяла. Ти взяла? Ні, тобі одну. Давайте дві. Каву? Ну що, у нас є звук? Панове, якщо можна, останні пісні, будемо збиратися на кабмін. Ні, давайте на рух. Їхав. Останню давайте пісню, будемо вже збиратися на кабмін. Дівчата, прощався стрілець із своєю ріднею, він поїхав. Це гарно. Ай, пана, ми не знаємо слів. Гімн український. Але мікрофон відтримайте. А я хочу руки на серце. Візьміть, будь ласка. Єднаємося, братці. А, так дуже важко. А можна там трошки? Я слів не знаю, мені соромно, але я не знаю слів гімна. На цю сторону. Чи ж, Андрій, дати гімн знаєш? Давайте сюди. Я от не знаю. Трошки. Ще не вмерла України, і слава не воля. Ще нам, браття українці, поусміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм їм, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і побажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом! Разом! Сила! Разом! Сила! У нас люди вже пішли на кабміни на Верховну Раду, так. Пряме включення за якийсь час. Ну, пряме включення триває, але ми будемо скоро йти на кабмін. Що? Мікрофон прошу. Я зрозуміла. Дякую. Класно. І я гадаю, що найцікавіше буде завтра ефір, тому що... Ну що, люди збираються і штурмом на кабмін, подивіться. Ми зараз будемо переформатовуватися і теж під'їжджати.
там скупчується дуже багато людей. Ви можете це зараз спостерігати. Я вам зараз це покажу. Абсолютно. Ти сьогодні, ти зараз в ефірі. Йдемо на Кабмінант. Подивіться на цього талановитого хлопця. Це завдяки йому це все відбувається. Він геніальний технар. І їдемо. Оце ці хлопці, які сьогодні чергують у нас вночі. Подивіться, країна має знати своїх героїв в обличчя. А якщо ви бачите, до речі, таких людей з таким гарним шаликом, то це значить або команда спільнобачення, або люди дотичні до команди спільнобачення. Бачите, в нас у всіх такі шалики. Оце якщо бачите, зразу підходьте, кажіть, що вам потрібно. Ми вам допоможемо. Супер. Ми зараз готуємось, йдемо. Ну що, переформатовуємося, тому що я дивлюсь так, там скупчилось людей багато. Давай, а ми будемо, ну я зрозуміла, ми підемо пішки. Я хочу просто наблизити, так. Добро, ми поки ж чекаємо тут. Я би звук перевірив в менюшку. Це з цим машинами не поїздили. Ні, ну то зрозуміло. Я гадаю, що все-таки нам техніку підкинуть, сподіваюся, люди скинуться. І будемо мати нормальну техніку. Ну, ми не готувалися до революції, отак от, сходу. Люди готові, а техніка ні. Ви можете спостерігати, до речі, скільки зараз людей скопичується там. Там вони утворюють живий коридор. Напевно, або готуються до штурму, ну, або будуть штурмувати самі. Це мирна акція, штурмів не буде. Так, то... Іде, готується просто пікетування... Кабміну і, відповідно, потім Верховної Ради, абсолютно мирне пікетування, мирний протест громадян. Так, так. Дякую за уточнення. Ну, ви бачите, скільки зараз людей там. Що? Подивлюсь менюшку звук. Давай. Інтерв'ю мене брати чи ні? Ну, питай, можу. Да. Ні, так мене ж запросили, сказали, що треба. Так, так, так. Кілька слів сказати для киян. Зараз 2 секунди. Це я так зробив, щоб було нормально. Видимість. Так. Я гадаю, що видно. Все, я думаю, що ми готові, в принципі. Представтесь, будь ласка, скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Яка тут атмосфера? Чого ви прагнете? Мене звати Алла, я з Києва. Прийшла сюди для того, щоб... Вірніше, в суботу вночі я отримала смс-повідомлення від своєї колеги, від якої я взагалі ніколи не очікувала таких повідомлень отримати. Вона збирала всіх своїх друзів на акцію. І я долучила також своїх друзів. Ми сюди прийшли, ми побачили стільки людей. Це просто я ніколи не бачила, щоб стільки людей було одноразово. Мені здавалося, що тут були мільйони на вулицях. І з цього часу я тут. Я вже тут другу добу. Мені тут, ну, просто хочеться досягти того, щоб в нашій країні, щоб наша країна
Україна була демократичною, цивілізованою, адже ми є частиною Європи. Тут мирна акція, тут дуже позитивний дух, тут дуже хороші люди зібралися. Насправді, дуже приємно побувати в такому оточенні, підтримати. Я працюю волонтером на пункті, де їжу нарізають, де їжу роздають. Я також тут підтримую на вахті, співаємо разом пісень, прийшла, щоб помолитися. Це святий архистратиг Михаїл, це є покровитель Києва. Він допомагає завжди у скрутну хвилину, і я дуже сподіваюся, що цього разу теж допоможе. Я вірю, я переконана в цьому. Вчора намалювала таку картинку ввечері, що Україна понад усе, для того, щоб дух в нас тут був хороший. Закликаю всіх киян долучитися, приєднатися, адже разом ми сила. І коли нас буде тут багато, нас ніхто не переможе. І ми зможемо цією чудовою мирною акцією досягнути того, що досягнути світлого майбутнього для України, адже нам цього потрібно. А світле майбутнє – це що для вас таке? Світле майбутнє, ну, хоча б для прикладу, хоча б розуміти, що ми маємо мати людські права, які гарантовані Конституцією, маємо жити як люди, не боятися, що нас будуть бити, мати хорошу освіту для нас, щоб діти отримали хорошу освіту, щоб люди могли працювати на роботах, отримувати достойну зарплатню. Ну, можна просто подивитися на інші країни, на наших сусідів, як вони живуть. Хоча б так. Адже ми теж є хороша, сильна, обдарована нація. Чому ми маємо жити гірше? Напевно, дуже багато чого залежить від влади. Дивіться, ми зараз знову протестуємо проти чергової влади. Ми знову ж її змінимо. Скажіть, будь ласка, прийде інша влада? І яким чином ми можемо навчитися її контролювати? Ну, виражаючи свій голос, виражаючи свій голос, виражаючи протест. Так само шляхом масових мирних зібрань, адже за кордоном люди дуже часто, в тій же Європі, дуже часто люди збираються, коли щось не так, коли влада йде не тим шляхом, яким обіцяє, люди збираються і люди виражають свій протест проти цього. І таким чином своїм голосом можна впливати на цю владу. І ми не повинні думати, що влада зробить, влада повинна, а ми нічого, моя хата з краю. Тому що від кожного з нас залежить. Я також зустрічалася ще на минулому тижні з представником Європейського банку реконструкції і розвитку. І він мені сказав, а ви чому не на Майдані? Я кажу, ми на Фейсбук постимо кожен день, що Україна – це Європа, що ми долучені. Він каже, ні, ви повинні бути на Майдані. Тому що від кожної людини залежить. В жодній державі не відбувається незалежність просто так, без зусиль. І тому зусилля просто має зробити кожна людина, бо від кожної людини залежить. Каже, от ви прийдете, візьмете своїх друзів. Я подумала, дійсно, воно є так. Мені навіть стало соромно, що я не на Майдані сказала, я вийду, звичайно ж, тому що справи справами. А дійсно від кожного з нас залежить. Коли я прийду, мої друзі прийдуть, ще покличемо друзів. Нас тут буде дуже багато, бо ми дуже великий народ. Нас 45 мільйонів. Якщо з Києва прийде якась частина, хай навіть там 0,1% Києва чи 0,01%, це буде багато людей. Ви знаєте, мені теж здається, що дуже важливо бути на Майдані. Чому? Тому що тут не просто так люди збираються. Люди тут обмінюються досвідом, обмінюються зв'язками, вчаться пісень, вчаться відстоювати свої права. Тому мені здається, що це дуже важливо, сама атмосфера. Тут такий, знаєте, великий університет, я б сказала, такий вуличний університет. І цей вуличний університет вчить тому, чого не вчать нас в наших школах. Там тут вчать взаємодопомоги, тут вчать триматися одне одного, тут вчать доброти, тут вчать... Мирно вирішувати конфлікти, тому що є люди, які провокують ситуацію, є, які просто себе некоректно ведуть. Ми розуміємо, що ми тут зібрались для мирної акції, перш за все. Ми тут не зібралися битися, ми зібрались для того, щоб мирно відстояти свої людські права. І тому, якщо якась людина, яка некоректно себе поводить, тут стараються її просто делікатно натякнути. Ми розуміємо, що є різні люди, але тим не менше є люди, які достатньо свідомі для того, щоб розуміти, що мирним шляхом ми зможемо це все. Нам не потрібно кровопролиття, ми не прийшли сюди для того, щоб битися, ми прийшли, щоб це все відстояти в такому гарному, позитивному ключі. Біля ватри погрітися, поспівати пісень, виразити свою думку. Насправді дуже багато гарних людей, я сама познайомилася, дуже позитивними людьми. І відчула таке відчуття, якого вже давно, багато років не було, і цього згуртування насправді не вистачає. Хочеться відчувати себе такою народом, великою силою, і дійсно, дуже позитивні люди. Дуже дякую вам.
Киянка закликає прийти сюди. Я думаю, що треба її підтримати. Так, я всіх закликаю, щоб всі долучилися по черзі, тому що треба міняти людей. На вахті важко стояти. Треба, щоб люди хоча б могли 4-5 годин перепочити. Тому потрібна дуже допомога. Будь ласка, приходьте, адже це ми відстоюємо свої права, не чужі права. Ми не працюємо для когось, ми працюємо для себе, для майбутнього наших дітей. Дякую. Гріються. Люди втомилися дещо за ніч. Зараз. Я просто хочу сюди зробити камеру. О, зараз ми сюди біля бочки пустимо. Трошки станьте сюди біля сюди, щоб ось сюди. Тут стати. Стоп. Я вас зараз виставлю. Нормально. Так, от ще трошки. Стоп. Я згорю зараз. Ні, отак. О. А скажіть, будь ласка, звідки ви представтеся, що ви тут робите? Мене звати Віктор, я з Полтавської області, Лубенського району. А чому ви сюди приїхали? Відстоювати свою точку зору. Підтримувати країну. Я патріот своєї країни, націоналіст. Ну а скажіть, чому саме сюди на Майдан? Чому саме зараз? Тобто, коли ви про це дізналися, скільки ви ж тут стоїте? Другі сутки. Тут дим такий, давайте трошки туди. Ай, дим. Зараз ми... Страшно димно, тому ми відсуваємо камеру. Ой. Так, є. Дим прямо в табло. Та не то, сльози. О, супер. Розкажіть, будь ласка, що ви тут вже відчули, що ви тут зробили, чим ви тут займаєтесь, чи маєте якусь роботу, в принципі? Працюю в Києві, тут багато друзів знайшлось, хлопці з Тернополя, дуже гарні люди, з файного міста Тернополя, тобто тут аура дуже хороша. А ви маєте якісь тут вже функціональні обов'язки, волонтерські, вже тут на Майдані? Чи ми, ну я тут в охороні, так, да. Охороні рубежа строїли. А що тут защиту? Защити такі, для чого? Ні, я просто розповідаю, для оборони, якщо піде Беркут або ще якісь другі сили, щоб захистити нас від тих побоїв, які були на відео. До речі, ви знаєте, люди після того, як побачили, що сталося з студентами, а якщо ви бачили, переглядали те відео, то уявіть собі, молоді хлопці, дівчата, побачивши, що до них іде штурмом Беркут, почали просто співати «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». І їх жорстко били, коли вони співали. Вони співали, а їх били. І тому ці люди вже, які сюди прийшли, вони вже інакше на це все дивляться. Вони дійсно... Приїхали після цього відео, я сам приїхав, щоб коли побачив це відео, що я ніколи не дам дівчат бити і молодих хлопців, ляжу кістьми, ну не дам. Я вам хочу сказати, що дійсно, ну то було таке звіряче побиття. Я навіть не собі не уявляю, як можна мирних людей, які просто прийшли, співають, які відстоюють свої права, отак кийками, ламаючи ребра, ламаючи, розбиваючи голови, за що? І хто міг дати такий наказ? І мені здається, всього-навсього одного звільнення з посади, я гадаю, що це дуже мало за такий наказ. І ви знаєте, як би там не було, побивши цих людей, це дало змогу скоординуватися, мобілізуватися і прийти сюди захищати свої права. Тому що, ну все-таки в нас народ реально хороший. Більше того, наш народ реально не хоче жити в такій країні. І, можливо, то було таким, знаєте, таким моментом, який скаталізувався, який сюди їх просто привів. І я дуже вдячна за слова, коли кажуть, що будуть захищати нас, жінок, дівчат, хлопців, студентів. Це говорить про те, що в Україні є чоловіки, вони нас захищають, вони тут мерзнуть, вони тримають охорону. І це дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, ви з ким ви тут познайомилися? Що у вас, ну, що тут взагалі відбувається? Тож не просто сидите біля бочки і тримаєте і несете охорону. Що тут взагалі відбувається? Чим ви заповнюєте свій день? Відбувається об'єднання народу. З кожним днем все більше і більше. Більше друзів, більше знайомих, більше людей, які йдуть за цілею, за щирою, великою, європейською державою, вільною, національною, яка поважає, цінить друзів, людей, батьків. І чого бажаємо, приїжджайте, теж підтримуйте нас. Не сидіть вдома, нічого не поміняєте. Приїжджайте сюди, підтримуйте нас, підтримуйте Україну і будьте щирими, гарними українцями. Так, я з вами погоджуюсь. Тут питання вже не просто євроінтеграції стоїть. Це вже питання відійшло на задній план, можливо. Зараз тут люди стоять і відстоюють свої права. Я би сказала, тут дійсно такий утворився спеціальний такий специфічний вуличний університет, де люди реально отримують нові знання, нових друзів. У людей з'являються нові цінності, про що ми могли говорити. Ну, люди мають іншу мораль уже. Люди мають реально думають про те, що вони мають жити, як вони мають жити в цій країні. І більше того, люди починають згуртовуватись. От ви знаєте, нас так довго роз'єднували політики мовою, там регіонами і так далі. Так я вам хочу сказати, що тут підтягуються люди. І знаєте, дуже приємно тут бачити південь і схід. От реально приємно, що Західна Україна, тут, ну, Західної України тут дуже вітають людей зі Сходу і з Півдня. Вони, ну, радіють, вони їх обіймають, вони їм допомагають. Тобто, ну, немає той, ви знаєте, в народі насправді немає такої ворожнечі, яку зображують в медіа, політики. Тут немає проблем, якою мовою спілкуватися, російською чи українською. Тут і англійською мовою спілкуються. От реально немає ніяких проблем. Це все штучно. От штучно, і давайте не будемо вестися на такі штучні, я вважаю, ну, провокації, роз'єднування. Давайте бути мудрішими просто. Тут як одна велика сім'я, як одна велика родина. І, можливо, нам потрібен такий Майдан збирати раз на 10 років, щоб гуртуватися. Обов'язково. Я думаю, це гарна традиція, так? Це раз в 9, раз в 10 років. Обов'язково. І це гарна така нагода показати політикам, що, ну, якщо будете себе вести не так, як треба, то, ну, вас чекатиме новий Майдан. А новий Майдан, він згуртує людей, знову ж таки, люди будуть боротися за свої права. І я гадаю, такі Майдани, вони є в позитиві. Вони є реально позитивними. Я буду підводити до вас різних людей ще, а потім, я думаю, що мої колеги заступлять на зміну. Будьте з нами. Дякую. Я боюсь збити, я просто розумію, я поки коли він щось там колупається з тим молотом сидить. Нам туди нема сенсу їхати, тут прекрасна що? Позиція. А навіщо? Тут люди. Ні, ми нас лише туди. Там немає. Верховна Рада? Я думаю, там нічого не відбувається, що тоді. Вона постояла і а ми без тебе тут безпомічні. Що у нас тут відбувається? Все гаразд? Фон іде. Іде? Іде. Зараз іде. Треба взяти місце якось дислокання. Ну, бочка — це взагалі класно. Тут тепло. Треба відійти? А, так ти хочеш сказати, що це дуже добре, що ми тут стоїмо? Ну що, ви вже надумались? Надумались? Та пізніше. Давайте зараз. Чого відкладати? У вас такий класний прапор. Спасибо.
нас живе телебачення. От ми з вами говоримо, воно знімає в прямому ефірі. Абсолютно. Ходім. А ну і ще ковдру зняли. Холодно. Щоб дим в очі не йшов. Ой, зараз ми ще поговоримо. Так. А от якщо можна трошки сюди ближче підійдіть. О, стоп. А, стоп, куди не так? О, все, супер. Я просто не бачу, що мені сюди. Стань, щоб вас було гарно видно в камері. Да, класно. Так, только за. Только за? Конечно. Откуда вы приехали? Здравствуйте. Здравствуйте. Приехал с Харькова. Вау. Очень дальняя дорога, но я очень рад увидеть тут много людей. И я очень рад теплым приемом. Действительно, очень приятно, когда много людей объединены общей идеей интеграции в Евросоюз. И... Вы знаете, мне кажется, что вот на этом, вот если на Евромайдане, когда студенты организовывали, была главная идея Евросоюза, то уже сюда приехали отстаивать свои права. Как бы, понятно, Евросоюз остался темой, которая нас на это все подвинула, но сейчас уже даже не о Евросоюзе идет речь. Ну, мне кажется, что сейчас уже идет речь о своих правах, о нормальной жизни в своей стране. Да, ну эта ситуация объединит все равно. Вот, мне кажется, я очень на это рассчитываю, что Восток и Запад должна объединить. Вы чувствуете какую-то вокруг дискриминацию из-за языка, там, я не знаю? Нет, наоборот, меня все поддерживали, обнимали, угощали, кормили, поили. То есть я очень доволен. Восток Украины и, наверное, Восток и Юг Украины воспринимают особо с теплотой большой. Я очень рад этому, действительно. Я очень рад и буду действительно стоять до конца. Мне все равно на данный момент на работу. Главное не это. Главное поддержать людей, которые пострадали в тот момент, которые, не дай бог, чтобы еще пострадали. И вообще за перемену власти. Ну а как вы считаете, если мы поменяем сейчас власть, на какую мы будем менять? Будет ли она лучше? Надеюсь, что лучше, но пока будет временная, но самое главное ее на данный момент сделать нелегитимной. А потом демократическим образом выбрать из, допустим, из этих трех партий, сплотить какую-то одну и дай бог, чтобы страна процветала я дальше. Я вам сейчас задам еще один вопрос. Скажите, как вы считаете, люди, которые сейчас на Майдане стоят и отстаивают свои права, люди из разных сфер вообще, они вообще могут прийти к власти? Вот обычные люди из улицы могут прийти к власти? Могут ли они быть лучше? Могут ли они быть искренние? Разве что искренне, действительно искренне. Может, у кого-то не хватает там каких-то юридических, да, вот моментов, там, либо ораторства, либо управлять там толпой, скажем так. Но искренне, душевно они намного лучше, почище, действительно, да. У меня просто, мы обсуждали с нашими коллегами идею, что вот этот Райдан может родить новых политиков. Новых лидеров. Возможно. Знаете, у нас запрос есть на новых лидеров. У нас не хватает новых лидеров. Да, мы знаем политики, они очень, вы правильно сказали, они хорошо говорят на камеру, они достаточно, ну, уже опытные, они могут говорить с народом. Но вот люди, которые стоят здесь, самоорганизовываются, которые несут вахту, которые мерзнут, которые сейчас, ну, конечно, у всех работы, все бросили свою работу, или там взяли отпуск, или, ну, просто договорились и сюда приехали. Вот, ну, они же как бы сюда, которые приехали люди, чем они хуже? Они ничем не хуже, они искренние, они более... Я не знаю, не хочу сказать более патриотичный, нет. Но, по крайней мере, люди, которые здесь стоят ночью, мерзнут, которые показывают, как они самоорганизовывают других людей. Вот появляются новые лидеры, вы видите таких людей, которых бы вы хотели бы видеть у власти? Да, сегодня я видел молодого человека, который символично был с булавой, которому Руслана вручила булавой. Да, кстати, надо рассказать, люди не все знают. И здесь такая традиция хорошая, каждую ночь нового президента, то есть... Вот уже новое лицо появилось, можно сказать. Он как-то проявил себя, он, ну, показал, наверное, проявил какие-то такие качества, которые... Да, он просто открытый, честный человек, и это самое главное, по большому счету. Это кардинально отличается от даже, можно сказать, от оппозиционных кандидатов, которые, я имею в виду, надеются на посты высокие. Ну, в принципе, как бы я выступаю тоже, я с ними солидарен. За эту партию то же самое «Свобода», хотя на Восточной Украине особо за нее там не голосуют, но все же желаю им всем удачи. Главное, самое главное, это смести
с власти партию регионов, мне кажется, это самая главная задача. Потому что от нее, по большому счету, все зло. Ну как может бандит управлять, по большому счету, милицией? Ну никак, потому что как минимум милиционеры не уважают. Ну да, но все же выполняют злочинные наказы, как говорится. Ну вы знаете, не все. Вот я вам честно скажу, я даже знаю, что некоторые милиционеры, которые не на службе, да, вот они переодеваются и идут сюда в народ. Потому что я знаю реально, что силовики не поддерживают ситуацию, которая была с студентами, когда их действительно очень побили, очень сильно побили. Они не поддерживают, они все-таки не офицеры, понимаете? Вот они присягали своему народу. Присягу-то они давали не президенту, а народу. А народ надо защищать, потому что на самом деле народ сейчас страдает, как по мне. Согласен. Ну я думаю, что все-таки вы правы, надо в первую очередь надо, конечно, менять власть. Но во вторую очередь надо думать, каким образом контролировать следующую, которая придет. Какие механизмы будут здесь и что нам поможет это делать? Что? Мне кажется, здесь... Друг здесь... другу, мне кажется, поможет это делать. Взаимовыручка, любовь друг к другу. Кстати, вот здесь она и вот она проявляется. Она присутствует действительно, особенно когда вот мы спали в вот этом вот здании. Я не знаю, как оно называется, но он на пагорбе там. А, вы имеете в виду Жопневый палац? Да. Я когда ночью проснулся, это вот это действительно какая-то энергетика от людей, которые устали, которые с утра в итоге вышли и будут стоять тут. И молодцы люди, что пустили и в этот дом, и ну, в обл.администрацию, я не знаю, пустили не по своей воле, но все же там тоже и люди переночевали. И... Ну, добровольно власть вообще никто не отдает. Там, добровольно-принудительном образе, да. Но все равно. Будем надеяться на лучшее. Ну что, передать их привет, наверное, своим харьковчанам. Пусть они приезжают, не боятся, здесь все нормально. Да, в Харькове дело в прошлое, что тоже был митинг, но его мы ехали сюда, его разогнали, и несколько автобусов вырушили сюда. Ну, на данный момент что-то никого не видно, но я надеюсь, что они приедут и выступят тоже за идею, за молодых людей. И за евроинтеграцию. Я думаю, что даже здесь роль не в том, чтобы прийти сюда занять какие-то государственные учреждения. А дело в том, что нам надо объединить Украину. И вот здесь на Майдане это происходит. Объединяются люди с разных регионов. Общаются, охраняют, готовят, не знаю, кушают там и все остальное. То есть в любом случае происходит общение, и это общение сплачивает. И чем дольше, мне кажется, будет здесь стоять Майдан, тем более позитивные изменения будут, наверное, происходить. Да? Дело даже не в том, чтобы сейчас, ну, я не знаю, там... воевать под Кабмином там, или мирно митинговать под Кабмином. А дело в том, что вот здесь на Майдане происходят те процессы, ну, которые, наверное, помогут изменить Украину. Ну, мне так кажется, по крайней мере. Ну, мне тоже так кажется. Там мы должны поменяться просто внутри да. Вот просто знаете, из-за вот этого вот Советского Союза, скажем так, мы просто как бы немножко нас загнали, но еще давно, и мы, по сути, терпилы. В Европе, допустим, если что-то такое случается, там люди не терпят, там люди сразу выражают свою позицию, и моментально собираются очень много тысяч людей. Но мы видим, как надо делать, мы это делаем. Я думаю, у нас в нашей стране очень большое и грандиозное будущее. По крайней мере, я в это верю. Спасибо. Всего доброго. Все, держитесь. Спасибо. Уже. Спільно бачення. Вас вже показали. От ми зараз з вами спілкуємося, вони чують. Абсолютно. У нас пряма трансляція просто цих всіх подій. А це інтернет-телебачення, його можна дивитися лише в інтернеті. Але так як в нас просто глядачі в інтернеті вже більше, ніж по телеканалам, то, в принципі, воно набирає все більше популярності. Ну, в нас, принаймні, зафіксовано понад 3 мільйони глядачів, які подивилися трансляцію. Ну, 3 мільйони – це не так мало.
Ви, до речі, можете зараз бачити будинок профспілок, люди, які стоять біля будинку Федерації профспілок України. Це будівля, яку обрали собі як штаб. Тут є прес-центр, тут виступають наші політики на брифінгах. Можливо, і ми підемо до них, побачимо. Хоча, чесно кажучи, мені набагато цікавіше спілкуватися з людьми тут. Політики ви побачите по звичайним телеканалам, а ми будемо все-таки більш орієнтуватися на звичайних, простих людей. Вони цікавіші, як на мене. Вони більш щирі. У них немає політичних амбіцій. Вони просто сюди прийшли для того, щоб відстояти свої права. Але ви знаєте, спільнобачення це дуже це відрізняється знову ж таки від інших телеканалів, тому що крім демонстрації з позиції політиків, інших людей, ми маємо власну позицію. Ми не є просто медіа, ми є соціально активне медіа. Тому ми будемо вас інформувати. Більше того, не просто інформувати, будемо показувати все, що тут коїться всередині. Ми будемо залучати людей, народних кореспондентів. Вже тут кілька дівчат нам допомагали і будуть допомагати. Будьте з нами на зв'язку, тому що ми показуємо, що тут робиться всередині. Героям слава! О, і тут люди хочуть бути... Ви бачите, у нас абсолютно такий ефір спонтанний. Ви можете бачити всі за лаштунками, що у нас відбувається за лаштунками. Ми не виставляємо людей, не говоримо, що їм говорити, які правильні речі. От так як відбувається, так відбувається. Я думаю, що ефірі будуть цікавіші, тому що нам обіцяють нову техніку. Якщо з'явиться ще хоча б одна камера, будемо транслювати паралельно, можливо, під Кабміном, або під Верховною Радою, або під Адміністрацією Президента. А якщо з'явиться ще кілька камер, будемо транслювати всюди. Ну, просто так вони не з'являться, їх треба нам, звичайно, допомогти купити. Так, що у нас ще відбувається? А навіщо бочку? Бочка потрібна, тут холодно. Ми, до речі, перемістилися біля бочки, тут тепліше стало. А то у нас техніка замерзає. І не дуже добре видно трансляцію. Так, буду я зараз, напевно, телефонувати своїм колегам, щоб вони мене змінили, бо я вже закоцюбла тут. Холодно. Погріється, ну куча. Загориться шнур. Не загориться. Він теж захотів цей мікрофон. Ну так і мікрофон, бачите, який. З вмятиною. Ліночка? Ага, Едік, значить, смотри. У нас тут все хорошо, прямо трансляція. Надо, щоб Ліна під'їхала, а ми її зробили сюди. Кран там приходить. Що? З полудинства. Ой, пусть она, если можно, чуть-чуть раньше приедет. Скажу, чего, потому что у меня в этих нехорошие идеи по трансляции. В
Вот. Мы сейчас людей сюда подтягиваем. Более того, я хочу наконец-то вывести этих гражданских наших активистов, которых мало кто знает, но которые делают всю черновую работу. Вот. Я хочу их вывести, чтобы их знали люди, чтобы их знал народ. Раз уже говорят, что должны формироваться новые лидеры, вот мы и будем вытаскивать, пусть они формируются. Хорошо, давай. О, бачите, тут у нас колективні фотокартки. Так от, такими невеличкими групками збираються у нас. Гуртуються. Самоорганізовуються люди, несуть вахту, розподіляють завдання. Класно. Це страшенно приємно, ви знаєте? Так. Він в інтернеті. Оце не чоловік прийшов поділитися своїми враженнями, його жінка побачила, замовляє його, каже, я тільки що бачила. Пуски, народний телеканал, громадський телеканал. Громадське телебачення. Спільно бачення. Спільно ТВ. Спільно.ТВ. Спільно ТВ. Так я ще і сідничку погрію. Ні, ТВ. Спільно ТВ. Так, саме заміт, саме це от пуст. Так? Ну і холодно тут. Я сьогодні вдягнуся ще тепліше. Отако на такому, на такому місці добре воно саме це. Не треба більше. Могу дати, знаєте що? Якщо ноги змерзли, дівчичники можуть. А ваші дівчичники? Молодці. Ні, в мене з ногами йде це гаразд. Кладуть туди ботинок, носок. Я цей мікрофон нагрію. Холодний такий.
больше нигде. Все бесплатно, кроме всего.